П'ятьох хмельницьких військовиків, які були затримані донськими козаками у Дебальцево, на Донеччині відпустили. У полоні вони пробули 3 тижні. У військовій комендатурі, кажуть, до службовців насилля не застосовували. Чоловіки прибули до Донецької області, аби охороняти військові об'єкти. На станції Дебальцево одягнених у цивільний одяг військових затримали озброєні люди та відібрали документи. Як заявили терористи, мусять з'ясувати, з якою метою хмельничани прибули на Донеччину. Пізніше службовців перевезли до міста Перевальськ Луганської області. Деталі звільнення вояків нині не повідомляють. Відомі лише, що колишні полонені контрактники. Сьогодні усі 5 знаходяться разом із своїми родинами та вже найближчим часом готові повернутися на службу. З їхніх слів, ніякого фізичного насилля до них не застосовувалося. Тобто до них відносилися більш-менш гуманно. Але, розумієте, це не полон, це вони були як заручники, тому, можливо, десь і чогось там були якісь певні незручності, але про те, що їх там принижували чи застосовували фізичне насилля, мова не йде.